Село Михайлівка Ярмолинецького району – центр сільської ради, куди входить 5 сіл. Загалом тут проживають 1100 мешканців. За словами сільського голови Сергія Буділовського, Михайлівка могла б стати центром тергромади і приєднати сусідні сільські ради. Свій час Михайлівка була районним центром, і однією з рекомендацій створення нових громад є побажання, що центр громади обирається той населений пункт, який раніше були районними центрами. На сьогоднішній день нам було б дуже зручно і комфортно, якби створилася Михайлівська об'єднана територіальна громада з центром в селі Михайлівка. І до нас приєдналися Виноградівка, Баламутівка, Монастирок, це сільські ради Ярмолинецького району. Вчора на сесії обласної ради депутати внесли зміни до перспективного плану формування територіальних громад. Згідно з цим рішенням, Михайлівську сільську раду приєднають до Ярмолинецької селищної ОТГ. Нас не дуже влаштовує громада з центру в Ярмолинцях лише за тієї умови, що ми досить далеко розташовані від Ярмолинець, відстань 35 кілометрів. А це Баламутівка Ярмолинецького району. Центром об'єднаної тергромади село стало півроку тому. На території громади проживають менше 5 тисяч мешканців, і надходження до бюджету через це невелике, каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Утворена у грудні 2017 року Баламутівська об'єднана територіальна громада згідно перспективного плану формування тергромад увійде до складу Ярмолинецької селищної ОТГ. За словами голови громади Василя Гопчака, якщо постане питання про об'єднання, їм вигідніше об'єднатися з Ярмолинцями, аніж з Михайлівкою. Оскільки на території Ярмолинецької селищної ради створені вся інфраструктура, значного економічного підсилення в разі утворення Михайлівської об'єднаної територіальної громади не буде. Ну, беріть до уваги, що зараз у нас 2228 жителів, ну, в кращому випадку ще додається 1500-1600 жителів, які проживають на території Михайлівської сільської ради. Це буде десь 3600-3800 жителів. Це не така велика цифра, і при розрахунках державної субвенції розмір її значно не підвищиться. Громада, в склад якої буде 2,5 тисячі, вона потенційно неспроможна. Саме тому було прийнято, я вважаю, розумне і виважене рішення щодо створення громади з центром Ярмолинці. Але це не означає, що Баламутівка, яка є зараз як громада, з завтрашнього дня припинає своє існування. Тобто вона є, вона існує, вона отримує певні ресурси і певні кошти. І вона буде існувати, умовно кажучи, аж до процесу примусового приєднання. А цей процес, я думаю, раніше наступного року не розпочнеться. Згідно із перспективним планом формування територіальних громад, на Хмельниччині буде 62 територіальні громади. До внесення змін їх мало бути 53. Ми маємо не створені об'єднані жодної об'єднаної громади ще в 4 районах. Це у нас Староконстантинівський, це у нас Ізяславський, це Тіофіпольський і Віньковецькі райони. В деяких з них процеси розпочалися, в деяких ще навіть не дуже хочуть розпочинатися. Це втрачені можливості, адже весь цей час ті громади, які створили ще в 2015 році, отримали і державне фінансування, і субвенцію на розвиток інфраструктури, і по деяких не створених потенційних ОТГ вона склала до 50 мільйонів недоотриманих коштів. Ми повністю 100% охопили всю територію Хмельницької області до об'єднаних територіальних громад. У нас немає білих плям, у нас немає тих громад, які не долучені до якоїсь об'єднаної територіальної громади. Створити об'єднану територіальну громаду, яка не буде відповідати законодавству вимогам нормативної документації, вона буде, я кажу, велика сільська рада і не одержить тих переваг, які одержує сама об'єднана територіальна громада. Наталія Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр.